вечір. В ефірі новини на Інтері. Підбиваємо перші підсумки інформаційного дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Голосування із димовими шашками та штовханиною у парламенті і на вулиці. З другої спроби нардепи таки ухвалили резонансні закони щодо Донбасу. Ще на рік продовжили особливий статус окупованих територій та дали зелене світло для міжнародних миротворців і летальної зброї. Як усе було, бачила Олена Зоріна. Трибуна, президія і навіть крісло спікера від самого ранку. Під охороною депутатів від пропрезидентської фракції. Це відповідь на вчорашнє блокування самопомочі і свободівців. У ложі уряду секретар РНБО Олександр Турчинов. Із появою спікера стає зрозуміло, голосувати за законопроекти щодо Донбасу спробують знову. Для мене є незрозумілим, чому вчора відбулося блокування трибуни. Чвари депутатів не вщухають позиції щодо підтримки закону про реінтеграцію. Значно не змінилися за вчорашній день і ніч вдалося вмовити фронтовиків і радикалів. Ви другий день спостерігаєте шабаш розконсервованих агентів ФСБ. Це дасть нам можливість залучити оборонну летальну зброю. Це дасть нам можливість ввести в Україну миротворчу місію. Є все, що завгодно. А крім механізму того самого повернення території людей і відновлення територіальної цілісності нашої держави. Переконувати нардепів береться секретар РНБО. Мовляв, згадку про мінські домовленості з документа прибрали, та й про Крим не забули. Чому це стало актуально саме зараз? Тому що Путін хоче приховати свою агресію під миротворчою операцією і натягнути на роги агресора блакитні каски. Але на депутатів і це не діє. Палкі промови з трибуни переростають у штовханину поруч. Нардеп Юрій Левченко навіть намагається зірвати голосування. Ми переходимо до голосування. Колеги, на балконі діти, зупиніться. Патріоти, голосуємо. Визнаємо Росію агресором. 233 за. Рішення прийнято. Закон підтримують у першому читанні. Після депутати беруться за особливий статус Донбасу. Це законопроект, який узаконює фактично так звані ЛНР і ДНР своєю міліцією, своїми судами і прокуратурою. Ми даємо силу нашим дипломатам для того, щоб вони мали зброю і продовжили санкції. Поки нардепи сперечаються, у залі з'являється чорний дим. Хтось кинув димову шашку, рятує всіх від їдкої завіси. Депутат-фронтовик Тетерук. Він швидко виносить зброю. Пізніше свободівець Левченко зізнається, це його рук справа. Я ту шашку запалив і запалю ще багато разів. Чи я би цей парламент спалив, щоб він не робив те, що він робить, ті антиконституційні речі. А в інтернеті з'являється відео, як він разом із депутатом від самопомочі Семенченком тренується запалювати шашку у вбиральні. І до випробування, як зберегти українську конституцію. Голосування це не зірвало, шашки загасили, а особливий статус для Донбасу продовжили ще на рік. Одразу після цього неспокій передався на вулицю, де зібралися незгодні із законопроектами. Там спалахнули сутички правоохоронців із протестувальниками. Кількох із них затримали, щоправда, одразу ж відпустили. По обіді і депутати, і протестувальники розійшлися. Олена Зоріна, Катерина Лисенко, Даніїл Снісар, Вадим Ривун та Максим Чеблін. Новини телеканал Інтер. Ухвалення у першому читанні законопроекту про реінтеграцію Донбасу і продовження дії закону про особливий статус ОРДЛО привітав Петро Порошенко. Подякував депутатам, які проголосували за, і не забув тих, хто виступав проти. От як на заклик, хто не скаче, так підстрибують вище всіх. А як до голосування за очевидний український інтерес, неначе щось пороблено. А в декого взагалі з-під вишиванок визирають косоворотки, а на головах стирчать кокошники. Росію Україна кваліфікує як країну-агресора. А за собою ми фіксуємо право на самооборону відповідно до статті 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй. Закон посилить нашу позицію в боротьбі за звільнення заручників і у питаннях щодо можливого розміщення миротворців Організації Об'єднаних Націй на Донбасі. Росія як країна-агресор не матиме жодного права на участь в цій місії. Жорсткі кроки задля досягнення миру. Так прокоментував ухвалення Верховною Радою продовження на рік особливого порядку місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей спеціальний представник Держдепу США з питань України Курт Волкер.
Про це американський посадовець повідомив у своєму мікроблозі у Твіттері. Сподіваюся, що тепер Росія буде діяти, щоб запанував мир. Час закінчити конфлікт, зазначив спецпредставник американського Держдепу. Доба на сході країни минула без втрат. Російські найманці відкривали вогонь 24 рази. Обстрілів із важкої зброї не було. На Донецькому напрямі перестрілки виникали майже на всіх ділянках фронту. Бойовики били з гранатометів, БМП та стрілецької зброї. Вечірній ворожий обстріл Авдіївки напередодні тривав понад 2 години. Нова точка загострення на Луганському напрямі – селище Лобачеве, на захід від Щастя. Там найманці влаштували 2 мінометні обстріли. На півдні області – у Березовому, Водяному та Широкиному. На кожну атаку окупантів українські війська відкривали вогонь у відповідь. Майже 200 населених пунктів на заході та півночі України залишилися без електрики через негоду. Дощі і шквальний вітер вночі накрили Закарпатську, Львівську, Івано-Франківську та Рівненську області. Зараз циклон рухається до центру країни. У столиці від ранку дуже сильний вітер. Синоптики прогнозують пориви до 30 метрів за секунду. Надзвичайники радять перечекати негоду вдома. Не встигли на Буковині оговтатися від буревію, що вирував тут кілька тижнів тому, як область накрила чергова негода. У гірському селі долішній шепіт. Потужний вітер за лічені хвилини зніс покрівлю місцевої школи. Позривало, поносило кругом. І бачите, що навіть якщо не зірвало, то потовкло. Шефер старий, вже 40 років. Заховалися, каже сільський голова, тікайте звідти, бо може впасти, що зверху таке, що вб'є. Шматки шиферу повсюди. На спортивному майданчику, на подвір'ї, уламки навіть на деревах. Повністю пошкоджений дах над спортзалом, їдальною та котельною. Та найбільше дісталося будівлі колишньої шкільної насосної станції. По цінах минулого року майже 1 200 000. Ну, зараз трошки індексація, десь в районі 1 400 000 необхідно, щоб виконати далі дані роботи. Сотня повалених дерев, десяток розтрощених машин та перекриті автошляхи. Це негода пронеслася Львовом. Пориви вітру сягали 25 метрів за секунду. Вітер пошкодив дахи у поліклініці номер 2, гімназії на вулиці Личаківській, дитячому садку та деяких житлових будинках. Було багато повідомлень про падіння дерев, гілок, а також стовбурів дерев на автомобілі приватні. Старалися очищати проїжджу частину для безперешкодного проїзду транспортних засобів. Накоїв лиха буревій і в області. Пообривав лінії електропередач. Через що без світла залишилося 290 населених пунктів. Встигла негода наробити біди і на Прикарпатті. Там близько півсотні сіл та містечок знеструмлені. У приватному секторі Івано-Франківська на одному з подвір'їв дерево впало прямо на літню кухню. Вночі десь в 3-й годині, по 3-й годині нас будило сильний удар, і під час дуже вітер сильний звіявся, і під час цього буревію нам завалило сусідський горіх, який впав на нашу літню кухню і дуже сильно пошкодив. Сильний вітер повалив по області десятки дерев, які заблокували дороги. У Карпатах цієї ночі випав сніг, він вкрив верхівки дерев. Засніжило також у Закарпатській та Львівській областях. Температура повітря знизилася до -6. Ольга Паламарюк, Жанна Дочак, Галина Якушко, новини телеканал Інтер. Потужний буревій Ксав'є налетів на Німеччину. Залізнична компанія Deutsche Bahn повністю зупинила рух потягів на півночі країни та в окремих регіонах на сході. У столиці, в Берліні, оголосили надзвичайний стан. Тему продовжать мої колеги. Людські жертви, вирвані дерева та транспортний колапс. Північну Німеччини пронісся нищівний ураган Ксав'є. Подекуди швидкість вітру сягала 150 кілометрів на годину. Загинуло щонайменше 7 людей. З них 5 були у своїх автівках, коли на них обрушилися повалені дерева. Ми їхали вулицею, коли зненацька відчули удар. Обламане гілля розбило лобове скло. Я зупинився і побачив іншу машину, на неї припав потужніший удар. Всередині за кермом була жінка. Їй просто не пощастило опинитися у цьому місці саме у цей час. Я помітив, що вона притомна, але не міг звільнити її самотужки. Тож я викликав поліцію і пожежників. Ми спершу прибрали двері, потім зрізали дах. Вся операція зайняла 45 хвилин. Нашим завданням було витягти постраждалу з найменшою для неї шкодою. Буревій паралізував рух залізничного транспорту. Вокзали Гамбурга, Гановера та Берліна переповнені. Пунктів призначення не можуть дістатися тисячі пасажирів. Ми хотіли поїхати до Франкфурта, а зараз почуваємося трохи по-дурному, адже застрягли тут з 2 маленькими дітьми. Єдину інформацію, яку отримали, це те, що наш потяг скасовано. В
це жахливо. Я повертаюся додому після роботи, вже простояла у черзі 2 години, і кінця краю цьому не видно. Виглядає на те, що усі дерева світу попадали на наші залізничні колії. У Гановері для пасажирів, що застрягли на вокзалі, рятувальники розгорнули мобільні кухні. Ми приготували 2000 порцій, аби допомогти людям пережити це лихо. Адже у Гановері через буревій зруйновані підвісні кабелі, тож окрім поїздів зупинилися трамваї. Слідом за Німеччиною стихія обрушилася на сусідню Польщу. Там же повідомили про 2 загиблих та чималі руйнування. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Понад 20 життів у Коста-Риці, Нікарагуа та Гондурасі забрав тропічний шторм Нейт. Коста-Рика оголосила надзвичайний стан по всій країні. Через падіння дерев і сходження силових потоків там загинули 8 людей, серед яких 3-річна дитина. Щонайменше 17 людей вважають зниклими. 3 загиблих у Гондурасі. Там не працюють школи, університети, урядові установи та банки. Скасовано 100 авіарейсів. Зараз Нейт рухається в бік Мексиканської затоки. Прогнозують, що він може набути ураганної сили, коли досягне територіальних вод Мексики та Сполучених Штатів. І про інші надзвичайні події в світі стисло у нашому огляді. Схід Японії сколихнув землетрус магнітудою 6,3. Підземні поштовхи зафіксували в океані за 238 кілометрів від міста Кесанума в префектурі Міягі. Проте на суші вони майже не відчувалися. Епіцентр стихійного лиха містився на глибині 10 кілометрів. Поки що дані про руйнування і постраждалих не надходили. Втім, сейсмологи оцінюють землетрус як руйнівний. 21 людина загинула в Росії внаслідок зіткнення пасажирського потяга і автобуса. Трагедія сталася у Володимирській області на станції Покров. На залізничному переїзді раптово заглухнув пасажирський автобус, що прямував із Казахстану до Москви. Його протаранив потяг з сполученням Санкт-Петербург-Нижній Новгород. На той момент у салоні автобуса було 56 пасажирів. За попередніми даними, водій порушив правила дорожнього руху, виїхавши на заборонений сигнал світлофора. У Бразилії охоронець дитсадка підпалив дітей, попередньо обливши їх спиртом. 4 малюків загинули на місці. Їм було по 4 роки. Понад 500 вихованців та вихователів госпіталізовані з серйозними опіками обличчя та тіла. Трагедія сталася у штаті Мінас-Жерайс, муніципалітеті Жанауба. У будівлі на той час перебували близько 80 дітей. 50-річний нападник працював у дитсадку нічним охоронцем з 2008 року. І за попередніми даними – був психічно хворим. Напередодні він повідомив своїй сім'ї, що збирається зробити їм подарунок і що скоро загине. Через опіки він помер у лікарні. Стрілок із Лас-Вегаса Стівен Педдок планував інші атаки, вважають слідчі. У серпні цього року вбивця вже бронював номер в одному з готелів Чикаго під час проведення музичного фестивалю. А у вересні готель з видом на рок-фестиваль у Лас-Вегасі. Після стрілянини чоловік планував утекти, а в організації масового вбивства йому могли допомагати невідомі особи. У поліції заявили, мало ймовірно, що так багато зброї нападник зібрав сам. Великі банки йдуть з Каталонії через результати плебісциту. Регіон полишає один з найстаріших – іспанський банк Банко Сабадел, другий за розмірами у Каталонії та четвертий в усій Іспанії. У такий спосіб керівництво фінустанови прагне, цитую, захистити інтереси клієнтів, акціонерів та співробітників. Ще один – Кайше банк, третій за величиною в автономії, також розглядає можливість перемістити свій офіс до Мадрида. У банку побоюються, що після оголошення незалежності регіону можуть залишитися поза єврозоною. Скандальний президент парламентської асамблеї Ради Європи Педро Аграмунт добровільно подав у відставку. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав очільник делегації українського парламенту ПАРЄ Володимир Ар'єв. Аграмунт, який цього року літав до Сирії, до Асада російським урядовим літаком, добровільно подав у відставку. Вирішив не чекати фінального голосування в асамблеї, запланованого на понеділок. Зіслався на стан здоров'я, зазначив Володимир Ар'єв і привітав усіх причетних до цього з перемогою.
Арештоване майно екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка передали Нацагенції з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних злочинів. Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За його словами, загальна вартість активів перевищує 900 мільйонів гривень. Крім того, 20 мільйонів доларів Клименка було заморожено у князівстві Ліхтенштейн. Також Матіос нагадав, що вже накладено арешт на кошти компанії нерезидента України, власником якої є Клименко. 22 транспортні засоби елітних, 1000 залізничних напіввагонів, корпоративні права юридичних осіб. Накладено арешт на 154 об'єкти нерухомого майна. В тому числі це квартири в елітних житлових комплексах Сепечерський район. Крім того, недобудовані і добудовані маєтки в селищі міського типу Козин, аж 17 штук. Фонтан заввишки аж до 6-го поверху спостерігали сьогодні зранку мешканці вулиці Гвардійців-Широнінців у Харкові. Через аварію без водопостачання зранку залишилися мешканці 11 мікрорайонів Салтівського жилмасиву. Олександр Осауленко опів на 7-му ранку гуляв із собакою. Коли підходив до під'їзду, в нього полетіли шматки асфальту. Буквально в 30 метрах от меня полетел куски асфальта и пошел гейзер до 6-го этажа начал бить. Не, ну слава богу, до машины долетело, машины рядом стояли, слава богу, ни от какого машин не повредили. Стовп води сягав 6-го поверху. Вода швидко позаливала тротуари та ринула у під'їзди. Полчаса ніхто не їдет, всі аварійні служби оповіщені, вони не торопляться. Під'їзд уже зайти невозможно, вода вже в під'їздах. Припарковані біля будинків автівки, по двері у воді. Потоки дістались навіть сусіднього дитсадка. Ну, звісно, опасно. Фонтанчик був такий, ого-го. Шумів так, ужасно, звісно. Всі так испугались, що случилось, що за шум. А тут уже вийшло так, що пройти не можна було, тому що все було залито. Аварійні служби приїхали і перекрили воду лише через 2 години. У водоканалі кажуть, так довго, бо треба було спершу відключити насосну підстанцію. Причина порива – технічний зношений трубопровод, водовод діаметром 1000 мм. Полтора часа 11 мікрорайонів потребителей, 11 мікрорайонів знаходились без холодного і гарячого водоснабження. В настоящий момент водоснабження в повному об'ємі нормалізовано, але технологічно ще залишається у нас без води порядка 25 домів. Без холодної, без гарячої. Люди розповідають, з-під землі вода сочилася вже давно, та на скарги ніхто не реагував. Спочатку приїхали, посмотрели, взагалі не розривали. Сказали, очередь ще не дійшла. По городу таких нюансів повно. Ну, вчора соизволили приїхати, розкопали. Не знаю, знайшли вони, не знайшли. Водою котлован наповнили, огородили і уїхали. Все. Дати холодну воду усім будинкам комунальники обіцяють до вечора. Самі ж будуть вже не латати, а міняти шматок аварійного водогону. Вартість 4000 кубів вилитої води комунальники, кажуть, спишуть як технологічні втрати. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. Хочеш зробити щось добре – зроби це сам. У Кропивницькому батьки, чиїм дітям було некомфортно у традиційній школі, заснували власну альтернативну єдину в місті. Навчаються там майже 20 учнів, програма міністерська, а от форма подачі та засвоєння матеріалу кардинально відрізняються від традиційної. Яка вона – нестандартна школа? Про це в матеріалі Олени Бринзи. А ще ми з Мариною досі сперечаємося. Який архітектор краще, Лушневський чи Павученко? Павученко. Урок більше нагадує невимушене спілкування. Кожна дитина отримує своє завдання, потім дискусія на різні теми. Відсутність тиску та індивідуальний підхід сподобались Світлані, і вона перевела свого 10-річного сина зі звичайної школи в альтернативну. Головна зміна, якщо дивитися на нього фізично, він не втомлений, немає оцього похмурого вигляду, ці зігнуті плечі, ці синці під очима. В нього вистачає сил. Він радіє. Сам Юра за старою школою не сумує. Тут почуває себе досить комфортно. Домашні не задають, якщо ми матеріал добре засвоїли. Не так, як в школі, що навіть якщо ти можеш із закритими глазами сказати слово в слово із підручника, тобі треба робити домашнє завдання. Співзасновниками альтернативної школи стали батьки, які ризикнули відійти від традиційної системи. 15 дітей формально є учнями звичайної школи. Саме там писатимуть контрольні та отримають атестат. В альтернативній засвоєння матеріалу перевіряють за допомогою тестів. Якщо потрібно, тему вивчають знову.
В звичайній школі якесь маєш планування, плани, конспекти, і після того фактично там навіть немає сенсу розвиватися, бо все йде по колу. Мені треба постійно щось нове придумувати, нове, заохочувати, мотивувати. Про переваги альтернативної школи залюбки розказують самі діти. У старій школі ти, можна сказати, постійно переживаєш, що тобі поставлять погану оцінку, або ти не так якось кажеш і не так. А тут якось, ну, навіть якщо ти помилишся, то нічого страшного. Цей експеримент не комерційний. В оплату входить лише оренда приміщення, гонорари наставникам та додаткові гуртки. У місяць усе це становить до 2000 гривень з родини. Однак атмосфера спокою, яка тут панує, запевняють мами, того варта. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Професійний стадіон для дітей у Святошинському районі столиці з'явилося найбільше футбольне поле зі штучним покриттям. На презентації побували нардепи, професійні футболісти та наші журналісти. У маленьких футболістів 196-ї школи столиці сьогодні свято. У них з'явився перший в районі професійний стадіон. Ще й зіркові гості. Команда «Арсенал Київщина» приїхала провести маленьким колегам майстер-клас. Ну, ми в першу чергу приїхали сюди подарити радість дітям. Я в такому возрасті, коли був, у мене таких площадок не було. І зараз я думаю, що маючи такі футбольні поля, діти будуть рости в хороших професійних футболістів. Місцева влада обіцяє нові стадіони, вуличні тренажери та шкільні футбольні поля. А з грошима допомагають меценати. Стоимость порядка 4 200 000. Из этой стоимости 1 000 000 гривен был выделен по государственной субвенции от народного депутата Третьякова. Вот это пока на сегодня в школах самое большое, самое современное поле. С этого поля началась большая программа на Святошино по поводу строительства детских полей футбольных. Это было первое поле. В прошлом году построено 7 полей. В этом году построено 7 полей, и в следующем году будет построено одно большое, настоящих размеров футбольное поле. Я думаю, что дети будут очень довольны этими родителями. Во всяком случае, они будут заниматься спортом, а не где-то сидеть в подъездах. Меценати зупинятися на таких спортивних подарунках для дітей не збираються. Уже до кінця цього року обіцяють, кожна третя школа району матиме сучасний стадіон або міні-футбольне поле з системою штучного покриття. А наступного року іще більше. Андрій Кравець, Леонід Таборін. Новини телеканалу «Інтер». Надходженням інвестицій в економіку України перешкоджає корупція, зокрема серед суддівського корпусу та фіскальних служб. На цьому зійшлися учасники Київського міжнародного економічного форуму. Так, спікери форуму зауважили, що до представництва ЄС в Україні щотижня надходять скарги про невмотивовані обшуки у європейських компаніях. Разом із тим, зазначають закордонні інвестори, нещодавнє успішне розміщення українських єврооблігацій є ознакою довіри представників великого іноземного бізнесу до України. Я оптиміст. І до того ж, є можливість інвестувати в Україну. Але сама країна має стільки можливостей, якими не користується. Нам треба стабільний економічний рост. Нам треба рост. А рост – це створення робочих місць. Я не буду песимістом, це точно. Але все-таки давайте підіймати нашого українського інвестора, український бізнес, створювати умови, конкурувати з іншими країнами, йти вперед. Це можливість запровадити новий інструмент підтримки саме базового нашого підприємця, який працевлаштовує не тільки свою родину, працевлаштовує ще 10-15 чоловік, і який створює оцей фундамент економіки України, на якому, в принципі, ми і хотіли базуватися. Експорт українських товарів та послуг на ринок ЄС у першому півріччі цього року збільшився на чверть. Про це на цьому ж Київському міжнародному економічному форумі повідомив глава представництва Європейського Союзу в Україні Хьюг Мінгареллі. Щодо експорту в Європу вітчизняних товарів аграрної та харчової промисловості, то тут показники ще вищі. Динаміка зростання продажу українських товарів у країнах ЄС зросла на 37%. Один із топ-покупців – Нідерланди. Серед ключових шанувальників українських товарів також Індія, Єгипет, Іспанія та Китай. Найбільшим попитом у покупців за кордоном користуються вітчизняні пшениця, соняшникова олія, м'ясо птиці та кукурудза.
Учені знайшли позитив у глобальному потеплінні. Сходження айсбергів в океан відкрило доступ до живих організмів, до колись живих організмів, які раніше були поховані під товщою льоду. Тепер на воду і дно під крижаними брилами вперше за тисячі років потрапило сонячне світло. Для дослідження прадавньої і сучасної флори і фауни уже планують експедицію до льодовика Ларсена, від якого влітку відколовся один із найбільших в історії айсбергів. Учені вирушать за 2 роки. Сполучені Штати облаштують на місяці базу для підкорення інших планет. Про це заявив віце-президент США Майк Пенс. За його словами, Америка більше не хоче пасти задніх у перегонах за космос, тож Національна космічна рада за дорученням президента Трампа має забезпечити основу для постійної присутності людей у космосі. З місяця американських астронавтів відправлятимуть на Марс та інші планети. Раніше в НАСА завершили відбір кандидатів для польоту на червону планету. Обрали 12 осіб, 5 жінок та 7 чоловіків. І на цю годину у нас усе. Рівно о 20-й на вас чекають подробиці тижня, а я прощаюся аж до 16 жовтня. На все добре.